Точно підрахувати, я думаю, що це не менше, ніж 15 тисяч осіб в складі ворога зараз протистоять угрупованню, яке знаходиться в місті Авдіївка. Окрема бригада вже понад 12 діб виконує завдання безпосередньо в місті Авдіївка. На протязі всього часу противник не менше ніж
40 раз застосовує штурмові дії в нашому напрямку, застосовує авіацію. Був зафіксований один з таких важких днів, як застосування авіації противника, саме скидання керованих авіабоєприпасів, кількість яких досягала 60 боєприпасів на добу. За весь цей час вже ми як бригада можемо підтвердити це те, що ми ліквідували в кількості безповоротних втрат, а саме 200-568 осіб противника і 845 осіб в якості 300-х середньої і важкості поранень.